Усіх вітаю, любі друзі! Сьогодні у випуску європейський грант готує 150 мільйонів на трансфер зірки українського футболу Георгія Судакова. Віктор Коваленко знову буде грати за свій колишній клуб. Лідер збірної України Руслан Малиновський повертається в УПЛ. Деталі трансферу півзахисника в Динамо Київ. Друзі, ставте лайк цьому відео та поїхали дивитися новий випуск разом. Зірка українського футболу Георгій Судаков продовжує отримувати пропозиції з італійського чемпіонату. Італійський Наполі планує грандіозну трансферну кампанію на літо 2025 року. За інформацією італійських ЗМІ, лідер серії А у наступне трансферне вікно готовий витратити 150 мільйонів євро. Наполі планує трансфери Джошуа Зірксе з Манчестер Юнайтед, Едуна Жегрова з Ліля та Габріеля Вейги з Аль-Ахлі. Також до цієї трійки можливих трансферів має приєднатися лідер Шахтаря Георгій Судаков, за яким Наполі стежить вже довгий час. Зазначається, що на Судакова також претендують Манчестер Сіті та Барселона. Відзначимо, що цієї зими Шахтар відхилив чергову пропозицію Наполі за Судакова у розмірі 40 мільйонів. Цікаво, чи захочуть італійці платити за нашого хавбека більше. На нашу думку, за подібні гроші Судакова треба упаковувати та продавати якомога швидше. Шахтар навряд чи зуміє повторити ситуацію з Мудриком та втюхати Судакова за 100 плюс мільйонів. Тим паче наступного сезону гірники, скоріш за всього, залишаться без Ліги Чемпіонів. А тому 40 мільйонів – це потолок для цього гравця, який вже давно перестав прогресувати у своєму розвитку. Більш того, з такою грою Судакова в Єврокубках є велика ймовірність того, що його ціна взагалі впаде до 20-30 мільйонів, і тоді Шахтар залишиться з носом. А враховуючи знову ставку гірників на бразильців, то Судакова можна сміливо замінити якимось тінейджером з Сан-Пауло за відносно невеликі гроші, а самому гравцю нарешті дати шанс проявити себе в Європі. Друзі, якщо також підтримаєте цю думку та вважаєте, що Шахтарю треба відпускати Судакова за ті гроші, які їм дають зараз в Наполі, то поставте лайк цьому відео. Український воротар Андрій Лунін може піти долею екс-кіпера Динамо Георгія Бущана. Голкіпер збірної України Андрій Лунін може залишити мадридський Реал. За інформацією іспанських ЗМІ, українець розглядатиме влітку відхід з клубу через брак ігрової практики. Українець може продовжити кар'єру у чемпіонаті Саудівської Аравії, звідки до нього є інтерес від декількох клубів, які готові зробити Реалу привабливу пропозицію влітку 2025 року. Нагадаємо, цієї зими голкіпер збірної України Георгій Бущан перейшов в Аль-Шабаб. Схоже, саудівці розпочинають полювання на українських футболістів. А тим часом Вінгер Динамо Київ продовжив контракт з клубом ще на 3,5 роки. Півзахисник Назар Волошин, який останнім часом є гравцем основи Динамо у зв'язку з травмами Ярмоленко, підписав новий контракт із Динамо. Угода з футболістом розрахована до 30 червня 2028 року. Сам футболіст при підписанні нового контракту заявив, що його цілі в Динамо Київ – виграти Лігу Чемпіонів. Нагадаємо, раніше повідомлялося, що Сандерленд хотів орендувати півзахисника з зобов'язанням викупу в разі виходу в АПЛ. Але президент Динамо Київ Ігор Суркіс заборонив цей трансфер, заявивши, що гравець не продається. Відзначимо, що Волошин, попри велику ігрову практику в цьому сезоні, забив лише 1 гол та видав 5 асистів у 26 матчах за клуб. За останні півроку Волошин дуже здав у якості своєї гри. Цей гравець взагалі не прогресує, а тому немає нічого дивного в тому, що він продовжив контракт з Динамо. Волошин просто не бажає виходити із зони комфорту. Він хоче стати для Динамо новим Шепелевим, тобто бути постійно на щедрому контракті, але при цьому ніяк особливо не допомагати команді. Якби у Волошина дійсно були якісь амбіції для розвитку, то він не продовжував би контракт з Динамо і перейшов би безкоштовно до Сандерленду в Чемпіоншип, чи взагалі в АПЛ. А так він вибрав золоту клітку, де буде сидіти вічно. Хоча, на нашу суб'єктивну думку, Волошин відверто не дотягує до рівня АПЛ. Він навіть в УПЛ дуже часто не може потрапити в пусті ворота. Що тоді казати про найкращу лігу в світі? Але і в Динамо Волошин теж навряд чи буде основним, адже є Кабаєв та Ярмоленко, який навіть в своєму солідному віці виглядає набагато краще за Назарія. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо також вважаєте, що без 5 хвилин пенсіонер Ярмоленко грає сильніше за Волошина. А тим часом на ще одну зірку Шахтаря вийшов славнозвісний турецький Трабзонспор. Центральний півзахисник Шахтаря Артем Бондаренко знаходиться у сфері інтересів Трабзонспора, повідомляє турецьке видання Така Газетесі. За інформацією джерела, турецький клуб розглядає 24-річного українця як варіант для підсилення півзахисту після того, як не вдалося підписати хавбека Динамо Миколу Шапаренка та Крістіана Еріксена з Манчестер Юнайтед.
Технічний директор Трамзонспора Шанол Гюнеш вже схвалив перехід Бондаренка. Переговори мають розпочатися найближчими днями. Зазначається, що керівництво турецького клубу залишилося у хороших відносинах з Шахтарем після трансферів Данила Сікана та Олександра Зубкова. Але чи захоче Шахтар продавати ще одного свого колишнього лідера – це велике питання. Хоча, на нашу думку, Бондаренко вже зупинився у своєму розвитку та досяг певної стелі. А тому Шахтар міг би зараз виручити за нього непогані гроші та дати шанс іншим гравцям проявити себе на цій позиції. Друзі, а чи хотіли б ви, щоб Шахтар продав Бондаренко в Туреччину? Напишіть власну думку в коментарях під цим відео. Екс-гравець збірної України Віктор Коваленко близький до працевлаштування в Італії. Український півзахисник Віктор Коваленко може повернутися в Емполі. За інформацією журналіста PlaySport Ертана Сюзгюна, італійський клуб зробив офіційну пропозицію 28-річному українцю, яким також цікавляться турецькі команди. Нагадаємо, Коваленко минулого літа достроково покинув Аталанту, розірвавши контракт з клубом. Попередній сезон хавбек провів на правах оренди саме у складі Емполі. В його активі 1 гол та 1 асист в 17 матчах за італійську команду. Кривбас продав свого найкращого легіонера. Кривбас оголосив про продаж опорного півзахисника Джихада Бізімани в Аль-Ахлі, Тріполі. Криворіжці домовилися з лівійським клубом про повноцінний трансфер 28-річного гравця збірної Руанди. Деталі трансферу невідомі. Нагадаємо, Кривбас підписав Бізіману на правах вільного агента влітку 2023 року. У 49 матчах за криворіжців в його активі 2 голи та 1 асист. Це вже не перший футболіст-легіонер, який залишив Кривбас цієї зими. Схоже, в другій частині сезону команді Юрія Вернедуба в УПЛ буде точно не солодко. УЄФА розглядає можливість скасування екстратаймів в плей-офф Ліги Чемпіонів. УЄФА розглядає можливість скасування додаткового часу в плей-офф Ліги Чемпіонів, пише видання The Guardian. Організація вважає, що це призведе до зменшення кількості зіграних хвилин топ-клубами. Окрім цього, ця модифікація може облегшити сезон для команд, які проходять єврокубкові кваліфікаційні етапи. Попри це, зміна до 2027 року є малоймовірною, адже телевізійні права до того періоду вже продані. Своєю чергою мовники теж бачать у цьому перевагу, адже так їм легше буде планувати свій розклад. А отже, ця реформа може відбутися вже через 3 роки. Трансфер півзахисника в Динамо Київ зірвався. Суркіс не забажав платити 1 мільйон євро. Журналіст Михайло Співаковський повідомив, що Динамо не підпише вінгера Зірі Саліфу Сума. Журналіст розповів усі деталі трансферу гвінейського півзахисника. Насправді проблема у тому, що Зіря попросила за суму 1 мільйон євро, але Динамо вважає, що цей гравець не коштує такі гроші, враховуючи його потенційну проблему з дисципліною, яка в нього є в Азербайджані. А отже, кияни залишаються без африканського новачка. Зірка збірної України може повернутися в УПЛ. Український півзахисник італійського Джена Руслан Малиновський висловився про можливий перехід в Житомирське Полісся. Звичайно, я стежу за Поліссям. Житомир – це моє рідне місто, де я займався в школі. Побачимо в майбутньому. Якби ви поставили це питання трішки раніше до травми, то, можливо, відповідь була б більш відкритою. Але зараз я думаю тільки про те, як повернутися на поле після травми і знову грати у футбол, щоб все було добре. Тим паче, що зараз такий час, що ми не знаємо, що буде завтра, тому побачимо. Але моє повернення в Полісся цілком можливе, сказав лідер збірної України. Друзі, якщо б хотіли побачити Малиновського в УПЛ, то поставте лайк цьому відео, а також напишіть в коментарях, в якій саме команді. До нових зустрічей в ефірі. Бережіть себе та Україну!